Вітаю вас, друзі. Як завжди, ці порі цікаві розмови з важливими людьми або важливість цікавими. Сьогодні, безумовно, буде одна з таких, тому що у нас сьогодні дуже крута гостя. Людина, яка дійсно за буквально останні кілька років стала американісткою, тобто реально людина, яка є фахівцем на американському напрямку. Ну, а так, це відома українська журналістка Юлія Забєліна. Вітаю, пані Юлія. Вітаю. Дякую дуже, що знайшла можливість і час поспілкуватися. Відпустимо тебе рівно, як домовлялися, і більше часу не займу. Але, ну, з ким, як не з тобою, обговорити всі ці історії, враховуючи, що пані Юлія дуже багато спілкується, скажімо так, з десижн-мейкерами і з того, і з іншого боку, відповідно, вважаю, що її коментар дуже, я би сказав, достатньо ґрунтований не на чутках, а на реальному спілкуванні. Тому, скажімо, експертиза дуже важлива. Я хотів би розпочати одразу от з чого, як думав, вибори обговорювати, але все несеться так, що, чесно кажучи, вже вибори навіть не так цікаво обговорювати по великому рахунку. Отже, найважливіше, те, що вчора Wall Street Journal повідомили про розмову Трампа і Путіна. От сьогодні Пісков заявляє, що нібито розмови не було, але спочатку Кремль ніби сказав, що була, тепер не було. Взагалі, що ти про це знаєш? Да, і найголовніше в цьому, що нібито, як написали американські журналісти, що Україна була заздалегідь попереджена про цю розмову, а тепер виявляється, що ні. Так що там було, не було? Що ти знаєш про всю цю історію? Ну так, сьогодні ж вийшов Георгій Тихий, якраз таки речник Міністерства закордонних справ України, і він сказав, що ну ні, були не попереджені. Це по-перше. По-друге, з того, що я знаю, розумію, в офіційних державних органах України не верифікували цю розмову. Тобто, ну вони, ну скажімо так, не впевнені, що ця розмова взагалі відбувалася. От і власне так званий речник Пісков, він же ж теж вийшов і спростував цю розмову. Тут просто я би зазначила, що безвідносно того, чи відбувалася ця розмова, чи ні, насправді, да, що там окремі треки спілкування з росіянами зі сторони там Сполучених Штатів і, зокрема, команди Трампа, вони є. Ну, тобто навіть безвідносно того, чи розмовляли особисто Трамп з Путіним. Тут, напевно, найголовніше питання, дійсно, чи, в принципі, така розмова, і, може, що ти чула, може, щось цікаві, якісь інсайди на тему тої розмови, яка була у президента Зеленського з Трампом, про який, здається, був присутній Ілон Маск. Власне, мені просто цікаво, чи не починає Трамп те, чого ми боялися найбільше, розмов про Україну без України, власне. Ну, розмови, вони і відбувалися, як я вже сказала, і до про Україну безпосередньо з найближчим оточенням Трампа, з там, зокрема, з його рідними, які спілкувалися весь цей час. Був другий трек. Другим треком зазвичай називаються такі неофіційні, непублічні перемовини, які тривають між сторонами. Так от, другий трек, він весь цей час був, і навіть дещо там офіційно спливало в пресі про контакти з Ілоном Маском, але це був не тільки Ілон Маск, а й там інші представники команди Трампа, які спілкувалися. Тому я абсолютно впевнена, що будуть розмови і з Україною, і без України, і що таких розмов буде багато. І, власне, сьогодні вийшла прес-секретар вже Дональда Трампа, яка, вона, власне, і зазначила, що перше, що зробить Дональд Трамп, коли він вже офіційно вступить на посаду президента, це буде після 25 січня, він всадить Україну та Росію за стіл перемовин. Я думаю, що до того часу ще далеко не одна розмова, навіть там не публічна, буде відбуватися з представниками Кремля про Україну. Я впевнена, що такі розмови будуть і без України. Я абсолютно в цьому впевнена. Ні, ну, в принципі, хай говорять, головне, щоб рішення яких без нас не приймали, от що найважливіше. Тут, знаєш, теж питання про рішення, чи там ми достатньо будемо суб'єктно себе поводити, і хто з нашого боку буде вести перемовини з командою Трампа, бо якщо буде повторюватися те саме, що відбувалося поки що при там перехідній адміністрації Джо Байдена, коли там одна людина в офісі президента абсолютно за собою застовбила трек спілкування з Америкою, там, звичайно, що окрім Володимира Зеленського, то з командою
Трампа так не спрацює, що тут треба багатоканальні застосовувати, скажімо так, важелі впливу, враховуючи те, що ну дійсно ми входимо в достатньо ризикований період, коли без України про Україну можуть говорити достатньо багато і там ледь не на найвищому рівні. Ну, от раз ти згадала про, скажімо, хто буде вести перемовини і так далі, ну, прям шириться уже прям інформація про, ну, і якби і заклики, враховуючи ці історії, які були, на жаль, в вересні з нашим пані послом, пані Маркаровою. Тобто, я так розумію, ну, Ізраїль от уже посла, наприклад, міняє. Відповідно, я так розумію, що невдовзі це місце звільниться і хтось його має зайняти. Я правильно розумію чи ні? Знову ж таки, може, ти щось чула, бо це ж архіважливе місце. І хто туди поїде на це місце, ну, це, напевно, чи не найґрунтовніше питання зараз українсько-американських стосунків. Так, звичайно, я чула. На жаль, сьогодні в ефірі я не можу казати багато. От так, я чула, будуть змінювати посла. От і в принципі, насправді, термін Оксани Маркарової, здається, він трьохрічний термін, він сплив ще на початку 2024 року. От тут я думаю, що питання навіть не стільки до ефективності пані посла, а стільки як до того, що ну все ж таки з у співпраці з трампістами, ну нам треба там трохи інша людина, яка напевно буде ну більше відповідати на ті виклики, з якими ми будемо зіштовхуватися, яка зможе там розмовляти, ну скажімо так, однією мовою з трампістами. Але звичайно, що там треба буде звичайно підтримувати двопартійну історію, підтримувати спілкування з демократами, але враховуючи, що Конгрес буде абсолютно республіканський, от і враховуючи там, що є певні особливості там контактів все ж таки з цією групою, саме з трампістами, то так, наскільки я знаю, що налаштовані на зміну посла, і здається, навіть Washington Post вже написали про це. Так цікаво, що насправді ми про такі новини здебільшого дізнаємося саме від іноземних ЗМІ. Але я знаю, що зміна посла в принципі обговорювалася весь цей час. Була тільки поправка на те, чи ну там, якщо звичайно, що виграє, наприклад, Дональд Трамп, але залишиться Конгрес, там, наприклад, Палата представників буде демократичною, а Сенат республіканським, то в офісі президента розглядали можливості все ж таки залишити пані Оксану на посаді. А вже зараз, коли там у нас повністю все республіканське, повністю все червоне, то ну від цієї ідеї відмовились. Ну про питати про кандидатури, я думаю, безсенсово, да? Поки що не варто ці прізвища називати. Поки я навіть не буду ризикувати називати ці прізвища. От та й враховуючи те, наскільки це важлива країна для нас. Ну ми прям я думаю, що там все ж зараз буде така велика боротьба за посаду. Тут треба зрозуміти, чи це треба людина, там не знаю, кадровий дипломат. Чи це треба людина, знаєш, з більш таким бізнесовим підходом, чи треба і те, і інше, чи це має бути жінка, чи це має бути чоловік. От, ну, тут насправді купа викликів, а враховуючи ще те, що ну, у нас є певні особливості тип дипломатії зараз під час воєнного часу, і, зокрема, з цим офісом президента, то це ще має бути і людина, яка зрозуміла офісу президента. От, тобто, якщо це буде людина абсолютно самостійна, абсолютно автономна, не підконтрольна, то звичайно, що її теж не призначать. До речі, задам, може, дурне питання, але чи може спробувати чи це реально зараз контактувати, власне, з Трампом, з його оточенням, щоб пробувати, власне, узгодити подібну людину якось, тому що агріман від умовної адміністрації Джозефа Байдена – це одне, а понятно, що агріман формально поки що не Трамп буде видавати, але знову ж таки, враховуючи, що працювати то треба буде з адміністрацією Трампа, то як би було би, напевно, був би сенс, да? чи це реально, я би так сказав? Ні, я не вважаю насправді, що треба зараз узгоджувати кандидатуру посла саме з трампістами. Ні, тут ми все ж таки маємо демонструвати суб'єктність, і насправді це те, що також і люблять в команді Трампа, коли демонструють позицію сили. Я думаю, що тут треба нам самим розібратися, власне, от у офісі президента, там де і буде вирішуватися. Звичайно, що я думаю, всі розуміють, що це не буде вирішуватися в Міністерстві закордонних справ України. Їм треба
визначитися буде, якого ефекту вони хочуть. Чи вони хочуть абсолютно підконтрольну людину, яка буде звітувати перед ними в усьому. Чи вони хочуть людину, яка зможе там мати доступ до кабінетів Трампа, до його оточення, половина з якого налаштована до нас достатньо агресивно, і це там найближче його оточення. Да? Чи це буде суб'єктна людина, яка може розмовляти з позиції сили, яка може розмовляти і бути суб'єктною. От я тільки, знаєш, переживаю за це. Чи переможе така зараз притаманна нам риса лояльності, чи враховуючи особливість моменту і його ризикованість, все ж таки переможе людина професійна? Ну, до речі, от ще одне питання з підбором цієї кандидатури. Власне, ну ми з тобою вже на двох ефірах раніше якраз про це говорили, що це була одна з найбільших помилок, напевно, нинішньої адміністрації української, що вона намагалася слово «Україна» прив'язати до прізвища тільки Зеленський. Ну, умовно, я розумію, ми вже багато разів про це говорили. Мені просто цікаво, може зараз пан Зеленський і захоче знову це продовжити, умовно кажучи. Навпаки, враховуючи, що от з Трампом точно треба, типу, лічничок, а посол це таке, не суть важна. Ну, типу, це суто технічна фігура. Чи навпаки, варто зараз відмовитись від цього підходу і спробувати гратись там в якусь там дипломатію і так далі? От просто чисто твоя точка зору цікава. Я не думаю, що тут, знаєш, тут знову ж таки, як мені кажуть мої співрозмовники у Вашингтоні, тут треба застосовувати знову ж таки багатоканальний підхід. Тобто це має бути і сильний посол, це має бути і співпраця по різним лініям впливу із впливовими членами Палати представників, і Сенату, і місцевої влади, і бізнесу, і спонсорів Трампа, і з тим же самим Ілоном Маском, от, наприклад. У нас же було контактування віце-прем'єра з діджиталізації з Ілоном. Ну, тобто вони спілкувалися принаймні там через Твіттер, принаймні якась комунікація у них відбувалася. Ілон Маск зараз дійсно може отримати якусь посаду в адміністрації Дональда Трампа. Тобто нам треба розуміти, що ми не можемо зараз акцентувати увагу виключно на класичній дипломатії. Ну, вибачте, Дональд Трамп – це абсолютно не класична фігура, абсолютно нелінійний політик, і вони насправді дуже схожі з Володимиром Зеленським в цьому, що вони десь, знаєш, не вважаються інституції чимось важливим, що вони там воліють будувати свою політичну роботу там в обхід інституціям. От тому тут, знаєш, треба і особисті контакти, і взагалі, я б сказала, навіть якісь, можливо, спецоперації, знаєш, там і зі сторони нашої зовнішньої розвідки, до речі, дуже цікаво взагалі, чи вони якось готувалися до перемоги Трампа, знаєш, там, не знаю, десь, чи запроваджували своїх агентів там в групи впливу. Наскільки я знаю, такого не відбувалося, на жаль, хоча це теж одна з можливостей, як на мене. Ну, тобто, я до того, що нам треба застосовувати абсолютно різні методи впливу, і класичні, і не класичні. Навіть, наприклад, все ж таки не класичні, ну, їх має бути більше, але враховуючи, що посол буде знаходитися у Вашингтоні найбільше часу, то це має бути людина суб'єктна, це має бути людина сильна, яка все ж таки змогла би розмовляти з такими людьми, там, як найближче оточення Дональда Трампа, там, і такі, як люди, як Ілон Маск, і, там, не знаю, його син Дональда Трампа, який також, скоріше за все, буде дуже активно долучений до роботи адміністрації президента, і той самий Джей Ді Венс. От, і там Майк Джонсон, взагалі, як на мене, нам треба було би, можливо, подумати про те, щоб запровадити взагалі ще окрему людину, яка би там виключно відповідала за американський трек, не знаю, можливо, була би там спецпредставником України там десь по США, да? От, ну, тому що посол один, він там, ну, не витягне всього того об'єму, який буде відбуватися. І той рівень викликів, який буде. А скажи, будь ласка, ще один така думка в голову прийшла от з приводу Ілона Маска, тим більше, що вже є прецедент, що розмова президентів, і туди був долучений Ілон Маск.
Чи є варіанти встановлення стосунків з ним? Я просто зараз зовсім уж тупими словами скажу. Я от на днях читав пост Володимира Омеляна, колишнього міністра інфраструктури і транспорту, який розказував, що ми пробували свого часу, типу, з ним. І пам'ятаєте, типу, ви над нами сміялись, коли ми Хіперлуп хотіли запускати і так далі. А тепер каже, мовляв, уявіть собі, якби в Ілона Маска були якісь активи в Україні. Як би він зараз до України ставився? От до того я і веду. Чи є сенс спробувати з цією людиною налагодити суто, може, навіть бізнес, якісь стосунки, які би просто банально грошима чи чим завгодно одно зробили Україну цікавою для цієї, на жаль, тепер уже, чи не на жаль, чи на щастя, але людину, яка реально визначатиме дуже багато, я так розумію, в новій адміністрації Трампа. 100% можна було би за весь цей час взагалі пропонувати певні бізнес-інтереси в Україні. І насправді навіть от в тому плані перемоги, який Зеленський презентував, от який там точно був хороший пункт про копалини, про мінерали, власне, це те, що може зацікавити саме республіканців і, зокрема, команду Трампа. От будь-які бізнес-інтереси, які представлені в Україні, для класичних республіканців, це там, наприклад, виробництво або спільне тестування зброї, або там спільні інвестиції, або це може бути військовий контингент. Щодо трампістів, це також бізнес-інтереси, от там, зокрема, щодо видобутку копалин чи чогось такого. Тобто, якщо вони будуть бачити працюючий бізнес в Україні, в який вони інвестували, звичайно, що відношення до України буде трошки іншим. Але тут теж не треба себе, знаєш, якось накачувати ілюзіями, що це може якось ситуацію змінити, якось принципово. Тому що ми не забуваємо, що Трамп, він, в принципі, прийшов на тому, що при ньому всі війни зупиняться. Ну, тобто зараз основний акцент буде на тому, щоб Україну і Росію всадити за стіл перемовин. Питання лише, з якої позиції Україна, як би це зараз не прозвучало, з якої позиції Україна сяде за цей стіл. От, власне, сьогодні, опять же, будемо цитувати багато американські ЗМІ та далі. Рейтер сьогодні заявило, що, значить, з посиланням на високопоставленого українського чиновника, мовляв, от зараз будуть ключові 4-5 місяців війни, боже, скільки їх вже було ключових, ну, менше з тим, окей. І от зараз, типу, ми вже майже визначились, значить, які позиції сторін, які, значить, мають сісти на стіл перемовин і так далі. Я, власне, просто хочу зрозуміти, плюс ми згадуємо купу інформації про те, що нібито прямо зараз, знову ж таки, десь там в Саудівській Аравії, чи в ОАЕ, там, чи в Катарі, ну десь там, коротше, в цих монархіях близькосхідних продовжуються перемовини по енергетичним історіям. І нібито, знову ж таки, Трамп просив не ескалувати. Відповідь ми побачили сьогодні зранку, коли там армада стратегічних бомбардувальників демонстративно зробила імітаційні пуски і так далі. Я просто хочу зрозуміти, чи що ти чула, чи є дійсно якісь перемовини? Чи нема? Що? Тобто, про що говорять американці, німці і так далі? Бо ми ж постійно кажемо, що ні, нічого нема. Чи є? Чи ми про щось говоримо? От це найважливіше. Я не кажу про Трампа, я кажу про нас, от, собственно, українську владу, українську сторону. Я розумію, я, напевно, не дуже взагалі підходяща людина для подібних ефірів, тому що я можу говорити або так, як є, або не говорити взагалі. Не кажи, знаєш, якщо не хочеш, ну, не питай. Я не люблю популізм і все інше. Ну, там, у мене є певна інформація про такого рівня перемовини, і я розумію, що... Не варто її... Я, скажімо так, розумію, що в дечому закордонна преса права. От, угу. Я би сказала так. Але ми ж бачили офіційні спростування там офіційних державних органів, які там відповідали про те, що ми там жодних перемовин не ведемо. Тому я би на цьому зупинилася, принаймні поки що. Ну, ти все сказала, я все почув. Дякую тобі дуже. Я, власне... Ну, це, напевно, вже, знаєш, це, напевно, вже дипломатичність, так. Ну, супер, не питання. Власне, я ж кажу, кому цікавить це питання поширше, які проблеми? Відкрити американські ЗМІ, тобто, ну, камон, там все написано. Добре, я зрозумів. Тепер от мені дуже цікаво твоя точка зору з приводу, ти от сказала, да, там Трамп, що він буде робити і так далі. Ти, я думаю, бачила, от, знову ж таки, це опубліковані дуже цікаві, типу, плани. Перш,
в перший день Трамп там зробить то-то, в тому числі. Ну, я, чесно кажучи, дуже скептично на це дивлюсь, тому що я пам'ятаю 16-й рік, я пам'ятаю, що Трамп тоді теж обіцяв, що от я зараз як прийду, да як от ти-ти-ти. Ну, як-то все це вийшло зовсім не так. Чи варто очікувати, що другий термін не буде схожий на перший, тому що біля нього вже не буде ніяких старих республіканців, які це все будуть глушити, ніяких там Помпео, Пенсів не буде, а будуть, власне, от Джей Венс і там, не знаю, Гренел там, чи ще хтось. І вони просто будуть казати ЄСР і робити все, що хоче Трамп. От як ти собі це бачиш і що говорять твої джерела? Я не думаю, що вони прямо абсолютно будуть говорити «Yes, sir». Тут треба розуміти, що Трамп, звичайно, що це вже зовсім не той Трамп, який був під час свого першого терміну. Він вважає, що він все знає як найкраще, він дипломат, він зараз... Ну, тут треба розуміти, що вони будуть зосереджені, перш за все, на протидії Китаю і на протидії Ірану. І це для нас якраз таки може бути реально вигідним, враховуючи, що поставляючи Китай, вони фактично будуть поставляти десь якомусь сенсі і Росію. Але я думаю, що якраз таки його зусилля будуть спрямовані більше на протидію іншим авторитарним режимам, а не Росії. Якраз таки, я думаю, Трамп ще десь перебуває в цьому, знаєш, ну він же ж мав контакти з Путіним неодноразово, звичайно. І я думаю, що він десь перебуває, знаєш, в такій ілюзії десь, що можна дійсно зідзвонитися, можна там, не знаю, продиктувати Україні умову, Зеленському умову, там, наприклад, навіть ж цей син Дональда Трампа, який якраз таки буде залучений активно до політичного життя свого батька, він же ж запостив цю картинку про те, що Україна от вже скоро залишиться без допомоги. І, в принципі, це те, що якраз таки частина оточення Трампа і обговорює, що якщо ми припиняємо допомагати Україні, ми припиняємо там надавати їй пряму фінансову підтримку, пряму збройну підтримку, там не надаємо, наприклад, ленд-ліз, не надаємо там якісь військові кредити, як, наприклад, пропонував Майк Помпео, якого вже не буде в команді Трампа. От саме в команді Трампа чи все-таки в уряді? Бо мені здається, це трошки різні речі. Тобі не здається? Ну, я би не сказала, що він має якісь дійсно... З того, що я чула, що якраз таки Майк Помпео сам більше себе продавав як перемовника, як можливого зв'язківця. Таких людей насправді було декілька в команді в оточенні Трампа. Зв'язківця з Україною, він же ще до нас приїжджав, сюди його тут запрошували на різні форуми, і він там публікував ці плани. А власне, для чого він публікував ці плани? Тут треба теж дещо розуміти, що така публікація планів публічна через пресу, наприклад, означає, що людина таким чином хоче достукатися до Трампа. Тобто немає такого безперебійного постійного доступу до його кабінету, що їй там треба прямо попублікуватися в пресі. Він, власне, був представником весь цей час такого більш миру через силу. Та, що Зеленський сказав, коли вітав його з обранням Трампа. Він, Помпео, якраз таки був за те, щоб надати нам ще більше зброї, надати нам підтримки. І, власне, таким чином, через те, що Україна виходить на позиції сили, ми вже тоді сідаємо за стіл перемовин, і тоді у нас буде оцей умовний мир через силу. На жаль, Трамп вчора чи позавчора, я вже не пам'ятаю, в мережі True Social написав про те, що ні він, ну, то, що Нікі Хейлі не буде, це понятно, бо це його конкурент, по суті, був, але і Майка Помпео не буде ні на посту міністра оборони і так далі. І от, власне, ми зупинилися на тому, що ти розказувала про те, як Помпео продавав свій план, і що в цьому плані було. Ну, от, власне, дуже цікаво, чому, як ти думаєш, його все-таки не буде в цьому уряді, і чи буде він мати певний вплив, бо мені, наприклад, щоб ти розуміла, розказували чутки цікаві, що нібито треба сказати, що Джей Ді Венс дійсно за останні кілька місяців, на мій погляд, зробив величезний ривок з точки зору якості свого всього, я би так сказав. Так от подейкують, що нібито з ним, так би мовити, кураторський, в тому числі, займався і Майкл Помпео.
От, власне, тому цікаво твоя точка зору на роль цієї людини. І взагалі, що там, хто держсекретар, міністр оборони, ну і всі ці найважливіші пости. Прошу. Я насправді не виключаю, що Майк Помпео там займався з Джей Ді Венсом, тому що Джей Ді Венс дійсно продемонстрував там за останні. Але я б не сказала, що він продемонстрував стрибок. Я б сказала по-іншому. Я б сказала, що це просто в нашій парадигмі постійно презентували там Джей Ді Венс і взагалі представників Трампа як, не знаю, неосвічених людей, які не розуміють, що відбувається, там, не знаю, пропонували їм взяти уроки з історії і все інше. Ну, ми побачили насправді навіть по там окремим інтерв'ю, що це дуже часто люди глибоко занурені в те, що відбувається в Україні, там і люди, які потенційно претендують там на окремі посади в уряді Трампа, також залучені. Ну, ти спитав там, хто це може бути, там, наприклад, наприклад, от за останньою інформацією з того, що я знаю, що на радника з нацбезпеки претендує Кіт Келлог, це колишній радник, якраз таки колишній радник з національної безпеки, але віце-президента Сполучених Штатів. Раніше, якщо я не помиляюся, там туди пророкували Річарда Гренела. Ну, він так достатньо неоднозначно висловлювався щодо України і щодо України в НАТО. Ну, він насправді є неприхильником України в НАТО. Там же ж є дві групи в команді Трампа. Люди, які готові на певні поступки для України, тобто продовжувати нам, наприклад, у форматі ленд-лізу, там однозначно скажу, що ні з одного боку, ні з іншого боку немає тих, хто готовий там напряме фінансування там за будь-якою з президентських програм, як це, наприклад, було при Джо Байдені. От, але вони там готові підтримувати, наприклад, ленд-ліз, да, і там за цією парадигмою Україна може отримати навіть більше допомоги і більше зброї. А інша частина команди Трампа до неї, зокрема, відноситься там, наприклад, син Дональда Трампа, Дональд молодший, або Джей Ді Венс. Це люди, все ж таки, які підтримують абсолютно Трампа у тому, що цю війну треба зупинити от прямо станом на зараз. Ну, станом на зараз, це, звичайно, мова йде про станом на січень. Тобто станом на січень, де Україна там зупиняється на фронті, вже от на тому форматі ми і зупиняємося. Питання в тому, що чи за цей час і Україна, і союзники України, зокрема, там, не знаю, в Європі, де, які мають доступ, які мають повагу у Трампа, це мова йде про Джорджію Мелоні, мова йде про того ж Макрона, мова йде про представників Польщі, щодо представників Британії, але насправді, як ми можемо побачити зараз і при Кірі Страмарі, Україна не отримає такої підтримки, навіть яка була при Ріші Сунаку, на жаль. От, то тут я не впевнена, що вони особисто будуть якось виступати за більш радикальну позицію Сполучених Штатів. Але якщо ми за цей час до січня попрацюємо достатньо, щоб змінити принаймні от позицію цієї групи осіб щодо України в НАТО, або щодо потенційного ленд-лізу, да, все ж таки, якщо зможемо довести, що так званий оцей мир за столом перемовин, він нічого не означає, і за певний час там Росія може або вторгнутися знову, або що, ну, взагалі Росія може не піти на жодні поступки. Це ж зараз там собі Трамп уявляє, що він там щось запропонує Путіну, і все, там, не знаю, одним днем вирішиться. Але ми пам'ятаємо і знаємо, що з Путіним такі речі не працюють, що він може абсолютно там через певний час знову почати ескалювати і навіть якісь робити певні провокації вже в тій же самій Європі. От тому така у мене довга відповідь на твоє запитання. Ні, ну так це ж, дякую, тут відповідь така ж, питання-то складне, по великому рахунку, дуже складне. Мені просто, от, знаєш, що цікаво, напевно, от там, понятно,
От, напевно, я зараз задам дуже неприємне питання, але ну не можу його не здати. От просто знову ж таки, повертаючись до того, що от, на жаль, от зроблена була ця магістральна помилка, коли, на жаль, президент Зеленський намагався все звести до себе, що Україна це я, як от асоціювати, що все, що відбувається в Україні, це я. Відповідно, абсолютно очевидно, що у багатьох республіканців є певне несприйняття цієї персони, просто як людини, і так далі, і цього стилю ведення, може там не знаю вже, але. Ну, вони цього не приховують насправді. Ти згадаєш, що син Трампа виклав на днях. Ну, це прям дуже неприємна історія, на мій погляд. Я до чого веду? Чи є якось шанс роз'єднати в голові республіканців, і чи варто це робити, власне, що президент Зеленський це просто, ну, от він очільник, але це не означає, що він це і є Україна. Я розумію, може, це якось трошки складно звучить, але, може, це і є ключ до цієї всієї історії? Ну, я би теж, знаєш, там не стала прямо так різко заявляти, бо президент України – це все ж таки президент України, ну, звичайно, да, і хто б, хто б до нього як не відносився, але от знаєш, що є, наприклад, ну, я думаю, що ти це якраз таки знаєш, що є в Сполучених Штатах, у них є повага до інституції. Так, так, і, власне, як би там не відбувалося, навіть Джо Байден, да, він привітав з обранням Дональда Трампа, він йому зателефонував, він його там запросив в Білий Дім і все інше, ну, там, враховуючи те, що я впевнена, що там настільки високий рівень антипатії, знаєш, ну ж просто захмарний, але тим не менш є повага до інституції. Тому я думаю, що нам все ж таки теж варто цю повагу до інституції президентства України культивувати в собі. Можливо, колись у нас тоді буде взагалі інша політична культура в країні. Не знаю, я про це мрію принаймні. От яка не буде залежати взагалі від особистості, а у нас будуть такі самі сильні інституції і запобіжні у вигляді інституцій, як, наприклад, у Сполучених Штатах. От, відповідаючи на питання, що я би не сказала, що у них, я ж спілкувалася теж з республіканцями, я б не сказала, що у них є прямо, знаєш, от вони якось не відокремлюють Україну від Зеленського, що там, не знаю, Зеленський для них це означає Україна. Можливо, для пересічного американця, для пересічного виборця, як демократичного, так і республіканця, так. Тому що коли там, наприклад, починаєш з ними розмовляти про Україну, вони починають тебе одразу запитувати про корупцію Зеленського. Ну, типу, знаєш, ти з ними про державу, а вони тобі про президента. От. Ну да, так оце те, що я тобі кажу, розумієш? От чому проблема. Але це працює з якоюсь групою пересічних виборців. Так, я би погодилась тут, що нам не вистачає історії взагалі про Україну, знаєш, такого якісного сторітелінгу, історії, які би презентували там, знаєш, про українських військових, про українських волонтерів, історії там як страждань, так і успіху, які би там, не знаю, постійно обговорювалися, транслювалися в американських ЗМІ, в американських медіа. У нас, наприклад, там ФУПа було знято вже цей час чудово фільмів, не знаю, там про армійську авіацію, про третю штурмову. Ну, я не знаю, чому вони, ну, це питання до Мінкульту, або зараз це вже там Мінкульт, Міндезінформації, чи якось так. Чому ці там фільми, не знаю, досі не транслюються десь, не знаю, в глибинці американській. Звичайно, що там щось може вийти на Netflix, але коли там є можливість приїхати особливо презентувати цей фільм і там розповісти, не знаю, героїчну історію якогось пілота, або там, не знаю, спецоперації в Маріуполі, яка реально достойна Голлівуду, так? Тобто таких історій дійсно не вистачає, тому що певний час на початку вторгнення звучав ледь не постійно, лише основний голос це Володимира Зеленського, там десь інколи можна було побачити Єрмака, який там давав достатньо такі цікаві інтерв'ю американській пресі. От тому так, тут я погоджусь, що нам треба ще попрацювати над тим, щоб взагалі Україна була більше представлена своїми історіями про народ. І але це системна співпраця, яка в принципі має відбуватися із допомогою Міністерства закордонних справ, яке має працювати відповідно з громадами у Сполучених Штатах. Ну, тобто, це робота системна. Її треба робити не один рік. Ну, так, да, просто чи є у нас цей час? У нас цього часу, на жаль, нема. От в чому проблема. Я не те, що там, я вважаю, що земля налетить там на земну ось, там, на яку чи яку там ось 20 січня, чи коли там буде ця інавгурація Трампа, але, ну, скажімо, до цього моменту слід готуватися. І просто
От за твоїм враженням, я б так от спитаю, давай обережно, щоб знову ж таки тебе там не сварить з твоїми джерелами і з усіма. Наскільки взагалі в офісі президента і у владі, ну а це по суті є у нас зараз влада, де приймаються всі рішення, є розуміння серйозності ситуації? І чи дійсно вони готувалися до приходу Трампа? Бо мені тут багато джерел розказують, що нібито Офіс президента давно вже знав, що Трамп виграє, і готувався до цього. Окей, і... Цікаво, які джерела в Офісу президента щодо результатів виборів у Сполучених Штатах. Можна я прізвище не буду теж називати з твого дозволу, бо це не мій контакт, тому, вибач, я так теж не можу говорити, сорян. Я теж знаю, що вони готувалися, але готувалися там, не знаю, десь, можливо, останній місяць, але я чесно тобі скажу так, для себе і не зрозуміла, в чому ж полягала ця, в чому ж це ці приготування полягали. Можливо, в там встановленні неформальних зв'язків з командою Трампа, чи з перероблюванням плану перемоги, чи з розробку нашого внутрішнього плану. Ну, можливо, от якраз таки розробка внутрішнього плану так, тому що я не пам'ятаю, чи ми з тобою чіпали цю історію в минулому ефірі, чи це було пізніше, але план перемоги в команді Трампа, Трамп особисто зустрів достатньо прохолодно, через те, що сприйняв це як... Ну, там же ж було презентовано навіть у цих перехідних положеннях, було презентовано купа того, що Америка має надати Україні. І, власне, має надати не для того, щоб... Там було важливе формулювання, не для того, щоб мир настав вже зараз. І от, власне, це те, що ми зараз чуємо від Трампа, що він виступає за якомога скоріший мир. А для того, щоб Україна перемогла. Ну, тобто, от Зеленський презентував цей план так. І саме це і викликало певне нерозуміння у Дональда Трампа, що я ж хочу тут завершити війну вже зараз, а ви мені пропонуєте, по суті, воювати далі, тому що ви мені пропонуєте мир після перемоги. І от це світоглядна розбіжність, яку я скажу чесно, там я не буду на себе брати, знаєш, там якусь, не знаю, таку сміливість сказати, що я знаю, як це вирішити. Я от поки що не знаю, як це вирішити, але це прямо світоглядна розбіжність у нас, власне, мир і перемога. Бо у Зеленського там він особисто президент, він же ж постійно апелює саме на перемозі. Хоча за останній час вже в його риториці, от навіть якщо послухати його вечірні звернення, то там якраз таки більше звучить фраза про мир, що ми теж за мир, ми теж за те, щоб настав мир. Ну, тобто тут можна відмітити, знаєш, таку більш підходящу для Трампа риторику. Власне, а тепер давай до, враховуючи, що нас ми вже закінчуємо скоро, то відповідно... До найважливішого питання, яке насправді, мені здається, хвилює будь-якого адекватного українця. Я бачу, що дуже багато людей, які, я не знаю, через що більше там симпатизували Камалі Харріс чи демократам, вони просто там себе зараз заганяють в дику депресію, що Трамп нас всіх сольет, от он зараз сяде договориться з Путіним, Україну віддадуть, щоб Америка знову дружила з Росією проти Китаю. Ну, я думаю, ти це читала, ці історії дуже багато. З твоєї точки зору. З іншого боку, інші кажуть, що ні, Трамп ніколи не піде на просто тупо взяти, віддати Україну, просто тому, що для нього це прояв слабкості, він не хоче, знаєш, виглядати новим Байденом, який починав свою каденцію з чого? З Афганістана. Ми не Афганістан, звичайно, але. Тому от мені просто цікаво твоя особиста вже точка зору, як людини достатньо прискіпливо, яка вивчає Америку і американську політику. Хоча тут дуже складно прогнозувати, і все ж таки, то чи не Зелена з Трамп, умовно кажучи? Питання в тому, що там ти вкладаєш слово «зілє», ну це про що? Знаєш, от хочеться тут уточнювати теж, бо я все ж таки теж журналіст. Пояснити? Зілє, в якому... Ну так. Я маю на увазі, окей, найгірший варіант, коли, умовно кажучи, 20 січня, от час республіканці візьмуть, не проголосують за продовження допомоги, наприклад, да? Потім 20 січня, ну, поки у нас гроші є, да? Там і зброя поки що є, і будуть ще там давати, я так розумію, найближчі 2 місяці. От, але 20 січня Трамп каже, все, сьогоднього дня ні долара, нічого,
сідаємо на перемовини, давайте ви там погоджуєтесь, що там Крим, Донбас ви ще даєте, ну і так далі, розумієш, та? От той от такий найбільш зрадофільський сценарій, що типа Трамп каже, значить так, все, типа, ми міряємося з Путіним, і ви міритесь, і ніяких варіантів, і під клієнтом не суетитесь. Ну я дуже образно, нікакого НАТО, там, значить, ну і так далі, тому подібне. Там уже, звісно, можуть бути нюанси, але приблизно підхід от такий, мовляв, за рахунок Росії ми закінчуємо війну з Росією, за рахунок України, отак. Я думаю, що цей сценарій цілком вірогідний, але я думаю, що він наштовхнеться як на протидію зі сторони України. Я не думаю, що Зеленський погодиться на такий сценарій, власне, і ну, у нас все ж таки треба не забувати, є підтримка в Європі окремих, можна казати, про Балтії країни. Про ту ж саму Францію, про там інші, про Чехію. От щодо Британії, насправді я не впевнена, бо все ж таки Британія більш вони рухаються у фарватері Сполучених Штатів. Це навіть можна побачити по дозволу на далекобійні удари або про виділення ракети, всього іншого. Тобто вони реально ж вони ж дуже сильно орієнтуються на Сполучені Штати, особливо при цьому новому очільнику Кірі Стармері. Стармері, так. От, але і звичайно, що позиція РФ. Позиція РФ, розумієш, наскільки, ну, тут, знову ж таки, це задача з декількома невідомими, враховуючи те, як саме буде Трамп протидіяти Китаю, що в якраз таки в оточенні в республіканському таборі вважають його найбільшою загрозою, да, воно все рівно відіб'ється на спроможності Росії воювати, да, щодо підтримки зі сторони з Північної Кореї теж, як саме буде Трамп протидіяти цій історії. Тому я думаю, що він може намагатися, знаєш, десь, не знаю, з допомогою магічного мислення, що я зараз їх всіх всажу, там, не знаю, цього диктатора Путіна, Зеленського, як такі, там дуже часто не погоджуються з тим, що там йому пропонують світові лідери, і все вийде за один день. Але я не вірю в це, що цей сценарій життєздатний, враховуючи все ж таки, що у нас далеко, ну, у нас далеко немало прихильників є в Конгресі. І тут чомусь ми забуваємо, що нам треба, ну, не знаю, можливо, там, ми не забуваємо, да, але чи пам'ятають всі, хто може це робити, як активно нам треба працювати з Конгресом, особливо до знову ж таки до січня, коли Трамп офіційно вступить на свою посаду, і як нам треба працювати активно з тими, хто може впливати на думку Трампа в Європі, і як нам треба активно працювати з американськими виборцями, які є виборцями саме Трампа. От, чи пам'ятаємо ми про це? Тому що можна скільки завгодно обговорювати в ефірі зрадофільські сценарії, але якщо ми тільки обговорюємо їх в ефірі, нічого не робимо і замикаємо дипломатію виключно на собі, думаючи, що ми поговорили з головним республіканцем, ми поговорили з Дональдом Трампом, нам більше ніхто не треба, то виключно, то вибачте, тоді да, тоді нас очікує в січні найбільш зрадофільський сценарій з усіх можливих. Все. Це розуміння у влади чи ні? От мені просто цікаво. Вони це розуміють, головне питання. Окремі представники влади розуміють. От я так, окремі, от да. Тобто точно не можна сказати, що вони там всі думають, що прямого контакту з Трампом достатньо. Там є достатньо фахових людей, які все розуміють. Ну, дай Бог. Дайте Бог нашому теляті Вовка з'їсти. Ну і, напевно, так на підсумок ще один момент, який теж дуже цікавить твоя оцінка. Це тепер ми все-таки давай перенесемось на секундочку в Україну. І прям не те, що прям дуже вперті чутки, а ну прям сильно, да, окей, хай це будуть вперті чутки. Про те, що по великому рахунку наша влада якби і сама хоче цього замирення. І з величезним задоволенням якби просто зараз вирішить на яких умовах. Бо я вже чую знову розмови дуже активно про вибори 25 травня, я вже дуже активно чую про то, не буду зараз перераховувати, менше з тим, але речі, які говорять про те, що, в принципі, ми, як би, і не проти. Тобто, питання тільки в тому, як це все зробити так, щоб, ну, типа, ну, це не виглядало, як там капітуляція і так далі, тому подібне. Просто, якщо, дійсно, з нашої сторони ще буде така ініціатива, то, мені здається, тоді вони з Трампом цілком можуть знайти в цьому спільну мову, чи ні? Ні, я не думаю, що Володимира Зеленського є
Є наміри про швидке замирення. От ні. І я би тут, знаєш, не формулювала так, що він просто хоче залишитися у владі. Це скоріше десь про те, що ну, людина ж певним чином змінюється, там, особливо за оці там декілька років вже повномасштабного вторгнення, і там були зроблені вже певні обіцянки, і там я думаю, що якраз таки у нього, і з того, що я розумію, от у нього є якраз таки намір відвоювати території. Ну, тобто, я не думаю, що розглядається ще там певним там, не знаю, військовим шляхом відвоювання Криму. Ну, я думаю, що там, не знаю, принаймні найближчим роком, я думаю, що ну, всі мають розуміти, що це неможливо. Але про певне відвоювання території, принаймні, які у нас були там захоплені там на Харківщині, в Запорізькій області, в Херсонській області, на півдні, так, я думаю, що він все ж таки це розглядає. Звичайно, що тут теж, знаєш, треба дробити владу, бо є влада, там, не знаю, Верховна Рада, є влада Офіс Президента, є влада Міністерства. От, наприклад, я думаю, що у Верховній Раді багато хто хотів би вже якомога там швидкого закінчення і поїхати десь на закордонні округи, причому назавжди. Ну, я прямо знаю там далеко не одну таку людину. От. Так само, я думаю, що такі люди є там і в міністерствах. От. Але, ну, тобто, настрої різні. Є, звичайно, ті, хто готується до виборів, так. От. Але якщо, от, знаєш, тут все ж таки виокремити позицію президента, бо я впевнена, що якраз таки саме у президента буде найбільше комунікації з американцями зараз на офіційному рівні, мова йде про Трампа, бо він же ж теж любить, знаєш, такі особисті відносини, особисті контакти. От, то якраз таки позиція президента все ж таки ну, така, як я озвучила. Але я не речник президента, знаєш, це теж, знаєш, важливий дисклеймер, там є речники президента, вони більше зможуть пояснити позицію. Ні, так я тебе питаю абсолютно як незалежну журналістку і все. Я, звичайно, при чому тут ти до влади? Це вони самі хай коментують цю історію. Просто вибач, я це чую від такої кількості людей і про певні плани, які існують саме в Офісі Президента, не у парламенті, бо парламент у нас нічого не вирішує. А саме у Офісі Президента про, ну, розумієш? Якщо ти кажеш про вибори, звичайно, що всі вже там певні собі стратегії десь розроблюють, розуміючи, як ми з тобою обговорили, що в тому чи іншому вигляді, але навіть якщо вдасться пробити якусь підтримку зі сторони Трампа і республіканців в Конгресі, ну це все рівно не буде тривати, там, не знаю, роки. Це, я впевнена, що в якійсь мірі будуть намагатися завершити вже в 2025 році. А значить що? А значить в Україні можна провести вибори. Я думаю, знаєш, це така дуже проста логічна цепочка, яка запускається там, не знаю, якогось пересічного українського політика, що ага, значить треба підготуватися, значить вже треба запустити штаби, значить вже треба підготуватися десь там на кінець осені 2025 року. Ну, побачимо, бо я ж кажу, мені чомусь ця дата мене особливо виносить мозок про 25 травня. Я впевнений, що вони не встигнуть в будь-якому разі, але. В будь-якому разі величезно дякую тобі за розмову, дякую, що ти знайшла час, успіху в твоїх там поїздках, які намічаються. Це була пані Юлія Забєліна, відома українська журналістка, аналітик і американістка. Дякую тобі дуже за розмову ще раз. Ну, а нам що, друзі? Ви самі все бачите, світ міняється, і нам треба мінятися разом з ними. Ну, і я дуже сподіваюся, що Володимир Зеленський встигне помінятися за ці два місяці і встигне зробити те, про що сказала тут тільки що Юля. Бо, насправді, від цього залежить виживання нашої країни. Дякую, що дивились. Побачимось, почуємось.